У такий складний для України час спортсмени з повітряної гімнастики взяли участь у чемпіонаті світу і здобули там перемогу. Саме з ними зараз пропонуємо познайомитись. І ми дуже раді, що ви є. І ви ось так йдете до цілі, перемагаєте. Отож, Валерія Черниш, тренерка та чемпіонка світу з повітряної гімнастики та повітряних полотнах, отримала третє місце, бронзова медаль. І Анна Аненкова, чемпіонка світу у двох категоріях – повітряні полотна, золото, перше місце, і повітряне кільце, срібло, це друге місце. Тож, вітаємо вас з перемогою і справді пишаємося, що ось так в війну ви взяли і зробили те, що потрібно було для вас, і для України, і взагалі для усього світу. Показати, які є спортсменки, які є чемпіонки з України. Ну, взагалі, як все було, розкажіть про це трошки. Ну, Валерія, давайте з вас, так? Почнемо. Добре. Доброго дня, дякуємо за запрошення. Ще минулої весни ми пройшли кваліфікаційні чемпіонати з України за підтримки Федерації повітряної гімнастики в Україні та зайняли призові місця, в ході яких цих змагань ми були відібрані в збірну України з повітряної гімнастики. І на осінь планували відвідати чемпіонат у Дубай. Це моя пісня просто. Це ось що вона. Так, ну ми зараз дивимося, ми бачимо це, бачимо, а хто тут, хто бере участь. Це я, це мій номер. Угу. Якраз видно, що ви можете показати, запропонувати. Ось такий з українським прапором на тлі вашої студії, тобто можна було це робити і там, де ви знаходитесь, я так розумію. Так, головне, щоб була висота подібна. Ну, почнемо з того, що цей чемпіонат з осени був перенесений на весну через спалах коронавірусу, тобто він вже другий раз для нас переноситься. Весною ми планували поїхати у Дубай та прийняти участь офлайн, виступити на великій сцені у рамках Експо. Це такий великий ярмарок, що проводиться. Проте організація пішла нам на зустріч та дозволила участь дистанційно по відео, яке ми відправили. Не було ніяких поблажок, нас судили так, як усіх учасників. У нас були лише недоліки, тому що було складно передати всі емоції через відео. Якби, то, можливо, так перше місце було б у вас, Лєра. Ну, я так думаю, що так воно і буде. Вже будемо чекати, коли буде можливість поїхати. Поїхати і справді показати усі свої результати. Але тут справді ось так ми бачимо, що світ йде нам на зустріч. Так. І незважаючи ні на що, українців приймають і українців і дають їм можливість показати себе, показати свої досягнення. А ось тут з Аня. Перше та друге місце – це, мабуть, велика перемога, велике щастя було, так? Так, я зайняла перше місце у категорії «Повітряне полотна» та друге місце у категорії «Повітряне кільце». Тренер, каже, тебе Валерія, так? Я була постановщиком номеру з «Повітряних полотен». З «Повітряного кільця» ставили номер до Надія Ані. Стовба. Стовба Надія – це тренер нашої федерації. Так. Угу. Тобто у нас тренери і спортсмени працюють разом обов'язково, тому що потрібно і поставити, і виконати повністю, і продивитися, щоб увесь номер з початку і до кінця був прорахований до найменших дрібниць. Так. Оце, Лєра, була задача такою, так, у тренерки? Так, треба дуже ретельно вичитати усі вимоги до цього чемпіонату, до турніру, якісь елементи заборонені або навпаки, які дозволені, та поставити номер відповідно цих вимог. Ще ми хотіли, звичайно, розкрити цю тематику, яку відчуває зараз кожен українець, це дух боротьби, такий незламний, що в нас наразі прокинувся, тож ми ще якусь художню історію розповідали. Тобто кожен номер, він був наповнений не лише тими позиціями, які вимагалися, а ще і емоційна подача. Тобто треба ви показували і ще ставлення України. Треба показати емоціями свою історію номера. Так, розкажіть, Анечка, будь ласка, про це. У мене була історія номера про боротьбу між двома силами – зло та добро. І в мене вселялося то зло, то добро, і я боролася між ними, щоб в кінці кінців
виграло дібро. Добро. Ну, добро, звичайно, перемагає, і ми тут не сумнівалися, і ми все це бачимо, що в цих номерах класна постановка, ми бачимо, що, що відбувається насправді, ну, знову бачимо. Угу. Це вже, ось тут можна прокоментувати, так? Так, Аля, я хочу наголосити, що було непросто зняти це відео, тобто з 18 учасників нашої збірної, які мали їхати на цей чемпіонат, вже придбали квитки, все забронювали, пошили форму, костюми нові, поставили постановки. Змогло відправити лише 6 учасників відео. А чому? Ну, тому що наша збірна знаходиться по території усієї України. Є учасники з Маріуполя, з Києва, які мали поїхати за місто. Тобто студію вони залишили, звичайно, що не було такої можливості там знімати. Так, Лєр, ось справді з Маріуполя там дівчинка ще лише недавно вона дісталася міста. Так, розкажіть ось трошки про це. Ну, насправді, коли йшлося про перемовини з того, щоб відправити відео, вони не виходили на зв'язок, тому ми не знаємо наразі. Нема зв'язку там. Нема зв'язку, так. Ну, це насправді зараз тяжка ситуація для усіх, для нас. Ну, будемо сподіватися, будемо чекати, звичайно ж, усі можливості для того будемо шукати. Були дівчатка, як ось зараз на екрані, що відправляли свої старі номера, які вони виступали ще рік тому, тобто це якась стара програма, не зовсім підходить під усі вимоги, але відправили, що є. У нас була змога зняти нові відео, це відбувалося в холоді, бо приміщення було не підготовлене, так. Були повітряні тривоги, ми переривали зйомки, бо було нечутно музики через ці звуки, які наразі лунають містом. Mm-hmm. Отже, це було таке нервове трошки у нас, нервові були зйомки. Ну, якийсь вам час поставили, так, для того, щоб знімати. За скільки часу ви повинні були зняти відео? Ну, дали 2 дні, щоб ми відсняли усі відео та відправили. 2 дні, так. Ну, звичайно ж, у нас така ситуація, що ці 2 дні можуть бути використані не повністю. І справді, така ситуація, яку розуміє увесь світ. Ну, майже, так, майже країни, майже всі розуміють, що може бути і що зараз відбувається в Україні. Тому, Лірочка, це справді успіх, це справді перемога. І я так думаю, що наступного разу ви зможете перемогти вже з більшою силою, тому що те, що зараз пережили всі ми, і спортсмени також, то це, мабуть, загартовує ще більше. Як ви думаєте? Ну, я вважаю, по-перше, що взагалі ці діти, спортсмени – це майбутнє країни, це сила, це потужність, це воля до перемоги, воля до того, щоб Україну побачило якомога більше країн, і щоб побачило якомога більше людей. Я вважаю, що це є наше майбутнє, і коли я бачу цих дітей, бачу їх силу, їх волю, я не можу здаватися, ніхто не може здаватися, коли бачиш цих дітей, як вони хочуть цього, як вони цього достойні, як вони цього прагнуть. Тому ми будемо ще відвідувати чемпіонати, будемо продовжувати, і наразі ми в такому скороченому режимі тренуємося, продовжуємо тренуватися. В Атуані, скільки в тебе розкажу, було скільки тренувань? В мене було 14 годин на тиждень тренувань до війни. А зараз я тренуюся у неділю лише 4 чи 6 годин. Це 2 рази може бути, так? 2 рази на тиждень чи 3, так? 2, так. Дистанційно можна вдома розтягуватись. Тобто також такі. Я розтягуюсь вдома, треную трюки різні. В мене є підвіс вдома, та я на нього вішаю різні снаряди та. Добре, що вдома щось є. Є можливість для хоча б для таких невеличких, але тренувань все одно. А чемпіонам світу це потрібно, тому що в формі себе тримати треба завжди.
це взагалі зараз таке завдання ваше, завдання номер один, так? Коли повітряна тривога, то треба ховатися і шукати десь там чи підвал, чи там евакуаційний шлях, так? Але той, який зараз наразі потрібен, але потім повертатися до роботи, до звичайної. Ось, Лєр, з приводу навчання і з приводу тих от тренувань, які продовжуються, можливо, у вас вони ще будуть, і, можливо, ви вже дітей збираєте біля себе, як зараз? Ну, що стосується моєї студії, ми відновили частково тренування. У нас денні міні-групи та персональні тренування. Також ми усіх учнів з гарячих, дітей з гарячих точок, що виїхали і наразі перебувають у Дніпрі, ми тренуємо безкоштовно. Вже є діти, які приходять та якось скрашують своє дитинство, свої дні, якось виходять на якийсь емоційний більш високий рівень позитиву. Тобто ви можете їм дати, як тренерка, можете дати їм можливість підвищити свою кваліфікацію. З яких міст діти поприїжджали до вас? Ну, вже відвідали заняття з Харкова та з Маріуполя. Угу. Скільки дітей можуть? Дві людини прийшло. У нас було тренування лише в понеділок перше. Вже почали, так? Ну, ще, можливо, будете далі продовжувати, так? Ставати в звичний графік, звичний режим, попри все, поки є можливість, так? Звичайно, ми орієнтуємося на ті можливості, які є. Але ж хочеться, щоб діти могли собі дозволити ось так ось тренуватися. Тут ми бачимо подвійні. Що це таке? Це відео, мабуть, теж прислали. Так. Люди, так, своє, це старе. Наш дніпровський цирк, наші дніпровські учасниці, дві сестри, які посіли цим дуетом перше місце в категорії дует на повітряних петлях. Це Аніні подружки, бо всі тренуємося разом. Наразі вони знаходяться не в місті, тому прислали старе відео, яке в них було. Угу. І все одно вони отримали перше місце. Так, всі, хто відправили відео, зайняли місце. Тобто ми так сподівалися, що коли ми поїдемо, зайняли би всі. Угу. Так. Команда велика збиралася. Скільки дівчат повинно було 18 їхати? 18 чоловік. 18 дівчат, так? Ну, із них всі були готові на той час, на той момент. Ну, а 6 вже відправили лише ті роботи, які залишилися, так? А з приводу от суддівства, от ви казали, Лєра, що зараз трохи інші були умови, так? Щось додавалося, можливо, якісь номери складнішими стали. От що для вас було, ну, відкриттям цього року? У цьому чемпіонаті саме? Так, чемпіонат світу, ми зараз його розглядаємо. Ну, було багато вимог, щоб номер був нейтральним, щоб не відображав ніяких закликів, ні до чого. Тобто, от повинно було не перетнути цю межу, щоб не перейти в якісь натяки політичні, чи якісь. Тобто повинно бути все витримано, щоб не було це було Арабські Емірати, і там було важливо, який в нас костюм, щоб не було ніяких тілесних кольорів, чи якісь нюдові кольори були виключені. Треба, щоб костюм був яскравий, щоб ти був здалеку видно, що ти одягнений. Ну, багато таких нюансів, що в нашій країні не існують у нас таких. Таких правил. Так, у нас немає таких правил, і ми можемо собі, ну, так, як на чемпіонаті України, наприклад, використовувати це, так, а на чемпіонаті світу то вже інші вимоги. Так. Тобто вам треба було по пунктам переглянути усі вимоги, щоб ваш номер не забракували і допустили до участі. Ну, так, наші батьки та наша федерація при підготовці до поїздки дуже багато учли вимог. Це страховка спеціальна, яка повинна бути у спортсмена. Це спеціальна форма, яка зараз у нас за нею надягнута. Тобто це спеціальна зачіска, спеціальний макіяж. Усе повинно бути без якихось недоліків. Це все наша організація спілкувалася та... Ну, ви вже для себе все це визначили, що все це буде, так, і залишили ось такі от костюми. Ну, жовто-блакитні костюми, як від спортивної федерації, вони повинні бути, так, тому що ви представляєте Україну. Ну, тут теж не може бути якихось вимог, так, тобто це той костюм, який ви можете пошити для усієї збірної. Ну, і, звичайно, потім їхати і виконувати, або їхати, або тут залишитися, так, і виконувати вже ті вимоги, які повинні бути. Ну, наостанок, дівчатка, звичайно,
звичайно, хочеться, щоб все було добре, хочеться миру, хочеться вже, всі чекаємо, коли закінчиться, так, цей жах. Але все одно, от дивишся на спортсменів, дивишся на тих людей звичайних, які все роблять для того, щоб ми всі були злагоджені, для того, щоб пошвидше настав мир у нашій країні. І справді радієш від того, що ми згуртовані. Ань, ну від тебе хочеться почути щось можливе для наших глядачів, для тих же спортсменів, які можуть тебе зараз подивитися. Не здавайтесь, у вас вийде. Я тренуюся 5 років, вже стала чемпіонкою світу та многократною чемпіонкою України. Я думаю, що це може зробити кожна людина, і потрібно йти к своїй цілі. Так, незважаючи на що. Справді, дякуємо, Ань. Лірочка, ну, від тебе. Дуже вдячна за можливість, дуже приємно презентувати свою країну, неважливо в якій сфері. Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо, як круто бути народженим і бути українцем, бути патріотом своєї країни і робити усе, щоб на світовій арені кожного дня лише з приємних новин лунала наша країна, лише з приємних обставин згадували наших земляків. Гімн України, звичайно ж, лунав, і ми вас вітаємо. Дуже раді. Дякую. За вас, за нас, за всіх, за цю перемогу. Ну і бажаємо надалі іще більших підкорень, більших вершин. Тож дякуємо, дівчатка, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.